Василь Григорович, а що ви робите? Доброго дня. Добре. Намагаюся подарувати нашим жінкам і дітям безпеку в нашому рідному місті, яке на сьогоднішній день завдяки оцим баригам, які сьогодні при владі, перетворилося в містечко Полтаву. Так, справа в тому, що дивіться, ось діти, ну от, може дитина будь-яка бігти, напоряться на цей штирь, і це небезпека, страшна небезпека, до речі. У вас діти є? Є. І у мене є. У вас діти є? От заради наших дітей я це роблю. Сьогодні 7 марта. Сьогодні 7 березня, канун такого світлого свята, як жіночий день. Ну, спасибо, делайте эту роботу. Ти покажи лучше, що може з дитиною бути. Наведи. Якби менше було негідників, які при владі, а більше б займалися проблемами міста. А що ти там забиваєш? Ламаю. Голову ламаємо мою.